Салют, піпо! Знову блекаут, але це для нас не проблема, тому що у нас для вас є готовий ковточок смачної та корисної інформації. О, так, це воно. Сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про те, які ігри зникнуть у CD Projekt Red у 2023 році. Трошечки про дату релізу атмосферного горору Grey Hill та деталі про Blacktail. А ще ми з вами обговоримо чутки навколо Horizon Forbidden West та Metal Gear Solid. Back 4 Blood, Dead Island, подорожчання ігор та, як завжди, багато ще чого цікавенького. Тож, дивитися, я створив. Нещодавно, друзі, британські розробники зі студії Antimatter Games, вони випустили новий відос про проект EG Origins. Тож автори приквела культової дилогії подякували фанатам за підтримку та захоплену реакцію на відродження серії, а також ще раніше продемонстрували ігровий процес, плюс представили майже хвилину нового геймплею стелс-шутера. Тож за сюжетом, як я вам колись вже розповідав, події EG Origins розгортаються в 1980 році, а вам доведеться приміряти на себе роль Майкла Кінга, колишнього бійця британського спецпризначення САС, якого рекрутує Мі-6 для проведення таємних операцій з метою запобігання великого воєнного конфлікту. Самі ж розробники обіцяють неоднозначний сюжет, у ході якого вам доведеться неодноразово поставити питання про те, хто є справжнім ворогом, який намагається змінити світовий порядок. А вийде EG Origins на ПК, на PlayStation та на Xbox колись. Адже поки що ми з вами маємо лише тизер. Вибачайте, ніякої конкретики від цих розробників. Тим часом CD Projekt Red заявила, що планує закрити мобільну The Witcher Monster Slayer. Це ж відбудеться в рамках переорієнтування бізнесу компанії виключно на аудиторію ПК та консолей. Тож ніяких більше мобілок. Я нагадаю, що реліз гри відбувся у липні 2021 року на хвилі популярності Pokemon Go, слава якої гриміла по всьому світу. І, ймовірно, полювати на монстрів з похмурішого слов'янського сеттингу гравцям сподобалось не так сильно, адже вже 31 січня 2023 року гра буде остаточно видалена з App Store і Google Play, а гравці, що встигли завантажити додаток, втратять можливість запускати його вже після 30 червня. Співробітники студії Spoco, які розробили The Witcher Monster Slayer, будуть перенаправлені на інші проєкти, але на які поки що не зрозуміло. Зараз більшість розробників працюють у CD Projekt саме над доповненням DLC для Cyberpunk 2077 Project Liberty, конкретніше Phantom Liberty. А частина команди, звичайно, готує перевидання третього Відьмака з покращеною графікою, Next Gen і таке інше. І все це у нас 14 грудня. Мабуть, вже воно є, тож напишіть в коментарях, чи ви бачили і чи вже оновились. Що ж, друзі, про закриття мобільної гри ми в принципі знаємо, але надійшли ще чутки, що начебто закривають ще один проєкт у всесвіті Відьмака. Нещодавно CD Projekt Red провела стрім, який присвячений своїй картковій грі Гвинт Відьмак. І вона розкрила дорожню карту на наступний рік, який, до речі, стане для гри останнім у плані контенту. І з цього стає ясно, що карткова гра Гвинт Відьмак, який дебютував 4 роки тому і доступний на ПК та смартфонах, отримає ще 3 набори. А це у нас 70 нових карток у сумі. І крім того, попереду у проєкті ще останній кіберспортивний турнір. Але на цьому все. Надалі ж польська студія навіть балансом займатися не буде. Натомість спільноті буде наданий інструментарій Gwentifinity, який дозволить гравцям самим стежити за цією важливою складовою. Добре, це чи погано, ми з вами, мабуть, вже побачимо в наступному році, але якщо хочете зібратись та пограти, то go до нас в Discord сервер. Там можна знайти однодумців, потеревенити на різні теми та пограти разом з нами на українських серверах. Зразу, як тільки ми трохи відновимо електропостачання. Окей, рухаємося далі, і от ще 5 грудня у своєму твіттер студія Refugee Games оголосила, що виживалка Grey Hill Incident вийде в другому кварталі 2023 року. Раніше ж заявлялося, що гру планують випустити лише на ПК, однак наразі вже відомо, що розробники планують реліз також і на PlayStation 4, і на PlayStation 5. Крім того, планується також реліз на інших консолях, але їх перелік не названий. А займатися вже консольним релізом у нас буде британське видавництво Perp Games. Якщо ж говорити конкретніше про проєкт, то відомо, що Grey Hill Incident – це дебютний проєкт студії, а на вас чекає сюжетна пригода з сеттингу 90-х. Тож за сюжетом вам доведеться пережити класичне вторгнення інопланетян, і в цьому вам допоможе бейсбольна бита та револьвер із кількома патронами. Вам дістанеться роль звичайного хлопця на ім'я Райан Бейкер, якому не пощастило опинитися у районі Грей Хілл, куди й вторглися недружні інопланетяни.
Тож тепер вам доведеться врятувати сусіда, який потрапив у серйозне лихо, а для цього треба перетнути майже весь район. І далеко не всі сусіди наважаться прийти йому на допомогу. Наразі ж у Steam вже можна додати гру у бажане, але майте на увазі, української мови там немає. Нещодавно польські розробники екшену Black Tail представили коротенький, але все ж таки дуже цікавенький сюжет. 30-секундний трейлер свого проєкту. Тож нарешті ми з вами познайомимось із головною героїнею. Тож за сюжетом ми маємо приміряти на себе роль Яги, себто 16-річної дівчинки, вигнаної з рідного села у зв'язку із звинуваченням в чаклунстві. Опинившись в лісі, героїня вчиться виживати, знайомитися з мешканцями дикої природи та поринає у містичні таємниці магії. Тож нам належить з вами не лише битися зі знайомими з дитячих казок монстрами в антуражі слов'янського фентезі, але й приймати рішення, які позначаться на подіях самої гри завдяки особливій системі моралі. І до речі, доля лісу та самої Яги залежатимуть від різних дій, які схилять героїню до добра чи зла. А відповідальна за гру студія The Parasite. Вона була заснована вихідцями з Bloober Team. А за сюжет та оповідання у дебютному проєкті команди відповідає Нікодем Войцеховський, один з авторів сценарію Layers of Fear 2. Сам же реліз Black Tail відбудеться 15 грудня, або вже відбувся, на ПК, Xbox Series S та PlayStation 5. Але, друзі, я мушу тут вас попередити, що дану гру буде видавати видавець Focus Entertainment, який, крім уже релізнутої гри Plague Tale Requiem, має випустити Atomic Heart. Ригайте на все російське! Тож відсутність української мови на користь російської, я думаю, в принципі, по якійсь причині можна пояснити саме через це. Хоча, звісно, я можу помилятися, тож напишіть в коментарях, як ви думаєте, з чим це пов'язане, чи це просто бізнесуха і людей, які спілкуються російською мовою, все одно набагато більше. А серед новин є ще й оновлення. Тож, фанати шутерів з сеттингу Першої світової війни, ваша черга радіти. Адже гра Ісонзо отримала безплатне розширення під назвою Капоретто. В описі сказано, що воно додає в гру нову карту, яка заснована на перших етапах битви при Капоретто, під час якої австро-німецькі війська вели масштабний наступ на одноіменне італійське місто. А цей бій став одним із найбільших протистоянь Першої світової. Розробники зі студії M2H і Black Mill Games підкреслили, що це не останнє оновлення такого роду, адже автори мультиплеєрного шутера планують випускати як мінімум по 3 безплатних розширення кожен новий сезон. Крім нової карти, гра отримала і платний контент. За ціною в 225 гривень можна придбати комплект The Royal Units Pack, що містить понад 4 десятки елементів кастомізації для бійців. Реліз Ісонзо відбувся у нас ще 13 вересня 2022 року на ПК, на плойці та на зеленій коробці. До речі, друзі, а ви знали, що Konami наче почали робити ремейк Metal Gear Solid? Ну, особисто я останнім часом дуже багато чув таких витоків. Та і самі чутки про МГС ширяться вже мережею дуже-дуже давно, ну і хто я такий, щоб не розповісти вам щось новеньке. Так от нещодавно іспанське видання Area Gigants, яке ж, звісно, посилається на анонімні джерела, воно сповістило, що Konami займається розробкою ремейку першої Metal Gear Solid. І крім звичайного, можливо, нам зроблять ремейк, в даному матеріалі є ще уточнення, що готують цей міфічний ремейк як ексклюзив для 5-ї плойки. Ну і як кажуть журналісти, гра нібито знаходиться у виробництві вже кілька років, а офіційний анонс може відбутися досить скоро. Якщо, звісно ж, не відбувся на The Game Awards. Ну, якщо відбувся, ви ж напишете в коментарях, правильно? До речі, видання Area Gigants в минулому вже ділилося чутками, які потім виявилися правдою. Ну, на кшталт добірок PS Plus або випуску DualSense різних кольорів. Однак цього разу видання зазначає, що чутки про ремейк MGS варто сприймати саме як чутки. Та й що казати, якщо автор оригінальної новини про це сам не вірить в правдивість цього. Ну а я вам нагадаю, що ще торік Девід Хейтер, це оригінальний голос Снейка в іграх Metal Gear Solid, він розповідав про можливий ремейк культової серії. Так, я знаю, я минулого разу обіцяв, що про Callisto Protocol ми вже нічого не говоримо, бо я сказав більш ніж достатньо, тим паче ми пройшли його на кепських стрімах, але вийшла дуже корисна інформація для наших консольщиків в Україні. Про це треба сказати. Чому?
Тому що 2 грудня ми з вами нарешті дочекалися The Callisto Protocol, але, як виявилось, дочекалися далеко не всі. Гра вийшла на ПК та консолях PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One та Xbox Series S, X. І от на момент виходу українські гравці могли купити гру у Steam за ціною 799 гривень. Але вона була відсутня в українському PS Store, що і викликало питання до видавця. Але всі ми знаємо силу Твіттеру. Тож завдяки десяткам повідомлень від стурбованих гравців, видавець зрештою написав твіт, в якому зазначив, що гра вийде в українському PS Store 9 грудня. Тобто вже вийшла. Ну, тому що на момент запису цього відео дана новина була як майбутня. Та я впевнений, що власники консоли на момент виходу з цього відео вже можуть пограти. І, до речі, напишіть, як вам гра. Вдалося завантажити на PS Store, ну і пограти. Бо я от проходжу її на ПК, навіть не дивлячись на відключення електроенергії. І так, це ваша улюблена рубрика реклама мого стрімерського каналу. Уй, йопаний! О, ще один член банди. Ага. Де? А де? Окей, буду знати. Натискати є. Я зрозумів. Рукопашна атака. Рукопашна атака. Рукопашна атака. Рукопашна атака знову. Стоп, стріл. Є. Їбаш його, слышиш? Каже, стій. Чувак, ти мене вбити хотів. Або ти, або я, вибач, друже. А пам'ятаєте, як минулого разу, одного з разів, я вам розповідав, що Ubisoft підіймає планку цін на свої ігри, і от не тільки Ubisoft. Тож тепер ми бачимо, що майки не відстають від своїх колег і також підіймають цінники на свої ігри AAA ігри. Оце так несподіванка. І от портал IGN взяв коментар у представника майків, а ми турботливо переклали його для вас. Тож зазначається, що Xbox готується приєднатися до інших великих видавців ігор у підвищенні цін на всі свої основні нові ігри з 60 баксів до $70. І от починаючи з 23-го року, ігри, які створені для Xbox Series S, X, ну зокрема Forza Motorsport, Redfall і Starfield, вони коштуватимуть 69,99 баксів, тобто $70 США на момент запуску. Ну, це якщо Starfield вийде у 23-му році, а не через років 5. Хоча при цьому Xbox зазначила, що регіональні ціни можуть відрізнятися. Проте наразі ж компанія не надала ніякої жодної інформації з приводу регіональних цін, де що знаходиться, та як все це буде впливати саме на ціну. І представник Microsoft тут сказав, дайте процитую, що оновлена ціна відображає зміст, масштаб і технічну складність цих ігор. Проте ці ігри будуть доступні і в Game Pass в дні релізу. Ну, а я особисто думаю, що піднімають ціни і підняв їх тому, що люди до цього вже це схавали. А хоча, може, помиляюсь, пишіть в коментарях. Тим часом відомий інсайдер Snitch поділився у своєму твіттер черговою загадкою. Цього разу він опублікував шматок карти Лас-Вегасу, Сан-Франциско та Лос-Анджелесу. Це місця, де відбувається дія у грі. І накладеним предметом, який схожий на пристрій, яким користується Елой. Все це під назвою Фокус. Хоча також було багато роздумів із приводу того, що це може бути анонс ремейку GTA San Andreas, але як на мене, все ж таки більше схоже на Horizon. Крім того, навіть Том Хендерсон написав, що це натяк на швидкий анонс першого доповнення для Horizon Forbidden West, яке отримає назву Burning Shores. А події цього DLC відбуватимуться у південному регіоні, на честь якого і названо розширення. А ще фанати також можуть згадати, що персонажі неодноразово згадували цю область у грі. Сам же Хендерсон заявив, що Horizon Forbidden West Burning Shores, його анонс про цю частину буде вже скоро. А от сам реліз у нас планується на квітень 23-го року. Проте, друзі, оновлення отримає не лише Елой. Адже Warner Bros. Games та Turtle Rock Studios оголосили про вихід чергового платного доповнення до онлайнового зомбі-шутеру Back 4 Blood. Це вже третє розширення під назвою River of Blood, яке вийшло на Xbox Series, Xbox One, PlayStation 5, PlayStation 4 та ПК. І, до речі, доповнення коштує 259 гривень. Так от, з виходом доповнення River of Blood у грі з'являється 5 нових розділів, які становлять собою 6-й акт. Тож, ви зможете познайомитися з чистильницею Талою та доброзичливим хлопчиком на ім'я Джеф, також випробувати нову зброю та приміряти на неї 12 ексклюзивних скінів. І крім того, на гравців чекають битви з новими ворогами на додаткових картах. Менше з тим, одночасно з релізом розширення River of Blood з'явився ще й новий кооперативний режим Trial of the Worm.
І що цікаво, ігровий контент River of Blood буде доступний усім в групі. Тобто, якщо хоча б одна людина придбала це DLC в групі з 4 людей, наприклад, то всім іншим він також буде доступний, і це дуже круто. Ну і давайте ще про зомбаків. Нещодавно Dumpster Studio та видавництво Deep Silver випустили трейлер Another Day in Hell до майбутнього рольового бойовика Dead Island 2. У ньому показали фрагменти ігрового процесу під бадьору розповідь про те, як Лос-Анджелес перетворився на Хелла. Ну це жарт такий в англійській транслітерації La Hell А. Ну, ви зрозуміли. А щодо геймплейної частини трейлера, то додали вступ з живими акторами. Трійця тих, хто вижив, і відбиваючись від зомбі, пробивається в особняк голлівудського продюсера, автора найгірших ігрових екранізацій, та трейлерів з живими акторами, які породжують у гравців нереальне очікування. Тож це тільки підтверджує, що рівень гумору, збережеться на тій самій висоті, до якої ми звикли. Ну а далі кадр перемикається на трейлер гри, який ми вже з вами бачили раніше. Ну а я вам нагадаю, що за сюжетом дія гри відбувається в закритому на карантин Лос-Анджелесі, який охоплений смертельним вірусом. Військові вже давно покинули це місце, і вам доведеться допомогти тим, хто вижив, знайти безпечне місце та перемогти орди зомбі. Прийом же попередніх замовлень Dead Island 2 вже стартував, а купити гру можна вже за 1250 гривень в Epic Games Store. І до речі, за покупку до релізу вам дадуть бонус – 2 унікальні бейсбольні біти. Ну а покращення видання Hella включає сезонну перепустку, також картку узбережжя, ексклюзивний арт для коробки, значки та аплікацію. Ну а сам же Dead Island повинен вийти вже 28 квітня 2023 року на PlayStation, Xbox та ПК. Ну а друзі, перед тим як ми з вами завершимо цей випуск, я хочу щиро подякувати всім вам підписникам та підтримщикам на нашому патреоні та спонсорстві YouTube, і також донати на Donatello. Саме ваша підтримка, друзі, і дозволяє нам робити ці новини, які ви дивитесь, робити так якісно, як ми можемо, навіть під час відключення електроенергії та блекаутів. Тому я щиро вдякую, як і наша команда, всім вам, хто вже з нами, хто підписаний на нас на щомісячно. І будемо раді бачити новеньких, хто нас зможе підтримати навіть $1 на місяць, більш ніж достатньо, просто щоб нас трошечки було більше. Хто хоче, може більше, супер, давайте штовхати україномовний контент ще більше, ще далі розвиватися, попадати в рекомендації, виштовхувати болото з трендів, ну і робити якнаймога краще. Щиро дякуємо. Ну що, можливо, ви вже чули про цю гру, а можливо, ні. Однак ще з моменту свого анонсу у 2016 році Lost Soul Aside був одним із найобіцяючіших і найзагадковіших проєктів на горизонті. І 6 грудня майбутня екшн-гра випустила свій перший трейлер після довгої перерви, яка тривала з 2021 року. І саме новенький трейлер продемонстрував нам свої шалені бойові дії та стильну бойовку. Ну а сам же Lost Soul Aside почав своє життя як сольний проєкт розробника Янга Бінга. Його демонстраційний трейлер 2016 року вразив багатьох своєю презентацією та надзвичайним екшеном, який був натхнений серією Devil May Cry. Зараз же Бінг працює з повною командою Ulti-Zero Games. І, до речі, торік Sony оголосила, що Lost Soul Aside також вийде на PlayStation 5, хоча раніше вона була ексклюзивом для 4-ї плойки. Але логічно, якщо розробляти гру 6 років, то можна вже вийти і на новій версії консоли, аби ж то і залізо, і рівні руки розробника дозволили. Ну а за сюжетом головний герой Казар і його напарник дракон відправляються боротися з монстрами, які заполонили землю. А ще дракон може змінювати форму та перетворюватись на зброю. Типовий азіатський шутан, і щось в цьому є прикольне. Попри те, що гра була анонсована кілька років тому, сам трейлер має назву «Анонсуючий трейлер», що, мабуть, натякає на те, що гру не закинули і хочуть нагадати всім, що її варто очікувати. Ну а судячи з трейлеру, геймплей виглядає досить відшліфовано, хоча, на жаль, ми досі не знаємо, коли зможемо в нього пограти. Отже, Lost Soul Aside буде доступний на PlayStation 5 та PlayStation 4, ну і обов'язково також ознайомтесь з нашою пов'язаною серією відеоігр у пеклі розробки. Наразі ж, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний, що ви додивились до кінця. Як завжди, з вами був Human, як завжди, слава Україні і як завжди, кайфової вам гри.